Вітаю вас, любі глядачі. Продовжуємо фото-відеофіксацію для і огляд будинків, які продаються. Зараз рухаюсь Київська область, Броварський район, Згурівська територіальна громада. Село називається Нова Оржиця, а може Стара Оржиця. Просто цих Оржиць дві. Я вже починаю сам плутатися, в яку я їду. В оголошенні буде написано правильна назва села. Так, що хочу звернутися. Ага, що тут звертатися, йолки-палки, тут телефон криво знімає. Треба поправити. Так, ну ось в'їжджаємо в село. Село широчезне. По обох сторонах будинки всі обжиті. Вон навіть дитячий автобус стоїть. Хто його бачить. Так, по правій стороні майданчик. Ну, ніфіга себе майданчик. Слухайте, дитячий, футбольний, мале поле, велике поле. Це просто треш, кіпіш. Так, моя там дворник не відремонтував. Що, подивимося. Так. Петухи кукарікають. Слухайте, ну красота. Не в кожному селі побачиш такі майданчики. О, бачите, навіть трактора їздять. О! А в мене ще й дворник перестав греміти. Круто. Так, що можу сказати з того, що я бачу? Бачу, що по центральній вулиці є магазин. Майорить прапор. Зразу зрозуміло, що ми знаходимося в українському селі. Магазин по правій стороні. А, пошта сільська рада, мабуть. По лівій стороні ще один магазин. Бачу, що людина п'є квас. Так що... О, церкушечка. Як правильно сказати, альтаночка, ото напридумував. Капличка. А де наш добрий лялека? Непорядок. Так, село тут не сильно таке длінне. При в'їзді зупинка по запиту, посередині села зупинка і в кінці. Ну я вже ж думаю, приїду в кінець села. Зараз вам покажу центральну вулицю, а потім вже вернемося до будинку. Так, як завжди, огляд буде детальний. Може комусь скучний, а може комусь і цікавий. Знаю, що покупцям завжди відео цікаве. Он там далеко майорить мій плакат червоного кольору, що продається будинок. Зараз доїду до поселу, зроблю заїзд, і потім вернемося, подивимося все ж таки будиночок. Так, одну зупинку промайнули раз, другу зупинку проїхали два. Землеобробні організації показувати не будемо. І ну і все. Виходить, що ми виїхали в кінець села. Так, розвертаємося і їдемо до будиночку. Так, вернувся назад. Повернувся. Зараз з'їжджаємо з центральної дороги. Так, а там що в нас їде? Автобус. Да. Який номер, правда, я його не бачу. Що, подивимося, що там буде написано на автобусі. Колись тут був магазин. Зараз, мабуть, уже не актуально. В общем, не буду ждати, нічого там на ньому не написано. Їде собі, хай їде. В самому центрі села. Метрів, скільки, 500 від магазину, може і менше.
Під'їжджаємо на огляд будинку. Хто захоче подивитися, заранше будемо дзвонити, домовлятися і оглядати будинок. По комунікаціях: газ, електроживлення, колодязь і інтернет по вулиці. Так, приїхали, називається. Зараз все покажемо, розкажемо, опишемо. Дивимося. Хто любить простір, далекі відстані, гарні краєвиди, то глаз радіє, настрій піднімається, а кожен оцінить по-своєму. Попід дворами проходить дорога, вона заросла добряче, тут вона насипана, але якщо по ній кожен день бульдозером не їздить, то можна спокійно і взимку кататися. А, так он, до речі, сусід собі дорогу просипав аж до самого виїзду на центральну вулицю. Я думаю, він нікого не наб'є, якщо від його під'їзду буквально тут скільки? 40 метрів. Так, вулиця Шевченка, 51. Знаю, зараз всі, хто побачив будинок, мені напишуть кучу хейту. Ти що, таке людям показувати не можна? І взагалі, і хата не доглянута. Да, будинок майже 2 роки стоїть без господарів, батьки померли, діти всі не на місці. Доглядати за будинком немає змоги. Але, що саме головне, стіни всі цілі, будинок не падає, жити у ньому ще можна. На подвір'ї і погріб, і колодязь он тут стоїть. І там навіть є гаражик, і літня кухонька. І хто захоче, купить, обживе будинок, буде його використовувати у різних напрямках. Може, хто кому потрібно, як дача, а може, кому потрібно для постійного проживання. А ось мій номер телефона. Завжди мій номер телефона є в описі під кожним відео. Але ж все одно люди цікавляться, питають. Так. Пообмивало стіни дощем. Нічого тут страшного і катастрофічного взагалі я не бачу. Кому вже не сподобався будинок, можете вже далі не дивитися. А ми будемо все одно продовжувати огляд будинку. Зараз переміщуємося на подвір'я. Так, ну що ж, йдемо до будинку. І що важливо, наш сьогоднішній огляд набере він багато переглядів, чи мало, немає ніякої різниці. Головне, щоб цей перегляд подивився майбутній покупець, не забув поставити лайк для себе, для глядачів, які теж аналізують будинки, які продаються, і вам буде легше вибрати будинок. Я менше потрачу палива на те, щоб вас катати куди, то туди, то сюди. А так ви сіли на телевізорі, подивилися і все гаразд. До речі, скоро буду покращувати якість відео, скоро придбаю ще й телефон. Так, від дороги у нас дерев'яна огорожа, хто в народі називає штахет, але тут дуже густо, то не штахет. Металеві ворота. Дуже широке подвір'я. Площа подвір'я, по-моєму, 45 соток. Приватизовано 2 державними актами. Будинок обкладений. Десь в описі дивіться, який матеріал стін, бо я, чесно говоря, вже забувся. Бо цей будинок у мене вже на продажі півроку. І я зараз об'їжджаю всі будинки, які були на продажі, стараюсь їх показати. Криниця в бетонних кільцях до самого низу. Вода є, і щойно заглянув, вода є. Але так як я однією рукою держу телефон, то я переживаю, що мій телефон ще не крякнув у воду. Тому вибачайте. Підведено електроживлення. Одна фаза 220 вольт. При бажанні потужність можна збільшити на 3 фази.
По стовбах дивлюсь, проходить швидкісний інтернет Кристал. До речі, я не знайшов ключ від погреба. По шиї можу сказати, що вона ще поживе, по ній є тріщини, але ці тріщини, вони ніяк не впливають на працездатність погреба. Його можна вкрити металом зверху і нічого підмокати не буде. Дивлюсь, дві витяжки стоїть. Ну, люди добрі, не знайшов я ключ від погреба. Хоч будинок покажу. Так, переключаюсь на широкий кут. Так, змінив я кут огляду камери. Тепер я, стоячи в одному місці, бачу більше, ніж перед цим. А це важливо. Так. По лівій стороні за погребом була літня кухонька. І вона є. Ви її бачите, вона цегляна. Тут всередині пічечка. Я бачу, що вона ще й робоча плита, а не пічка. Да, трошки підтікала криша. Але при урахуванні того, що недавно прийшли великі дощі, то тут сухо. Підлога глинобитна. Так, а ну, всіх пауків позбираємо зараз. Якщо в мене здесь паук, ви знаєте причину, що зі мною стало. Будиночок. Дах шиферний. Коньки накриті. Не повинно підтікати. Та й взагалі ходив, дивився, нічого не підтікає. Шифер, до речі, тут уже нового зразка. Тобто висока волна. А старий шифер, він був з низенькою волною. І відразу розуміється, що шифер тут на будинку перекривали. У пристроєчки є тріщинка. Ну, нічого тут катастрофічного, на всі пристройки не відбувається. Тут не держиться нічого такого великого і страшного. Так, сарайчик. Сарайчику два відділення. Перший хозблок. Далі, я так розумію, для господарства. А, до речі, я виніс на огляд сільський інструмент. Перший для вашого огляду – це коса. Спина напрягається то, що треба. Проснутися треба рано, покосить, поки роса стоїть. Як ото в народі. Коси коса, поки роса. Так, далі, поруч – граблі. Ну, таким держаком можна шахеди збивати. Так що, хто захоче погуляти Чунгачкука, граблі оцепляєте і по шахедам вперед. І ще на огляд є ще один інструмент. Дивлюсь, господар його зробив власноруч. Називається лопата для снігу. Якби у супермаркетах такі продавали, я б лучше їх купляв. Я дивлюся, що вона ще 100 років буде працювати. Зроблена надійно. І тут віки ще ослужить. Входить у вартість будинку, відразу говорю. Так, продовжуємо далі огляд. Тренажери сільські подивилися. Тепер майстерня. Ну, тут що? Тут стоять знаряддя, ще вон граблі. По стелі дерев'яна повністю, дерев'яні балки. Ну, так собі. Ще поживуть років 20. Так прям не оприділиш повністю їх стан. Видно, що вони вже, мабуть, років 40 лежать. Але ще постоять. Трошечки щось його попідгризало, ті балки. Ну, ще дзвенить вони. Да ні, сильно дзвенить. Ну, да ладно. Так. Тут я не зміг відкрити. За будинком є гаражик. Гаражик невисокий. Тут щось таке. Джигулик, москвічик, там щось легкове, стане без проблем. Ну, тут колесо від кари лежить. Може тут взагалі електрокару ставлять? А я не знаю. Ну, такий собі гаражик немаленький, невеликий, верніше. Все можна вмістити при бажанні. Або як місце для складання
По лівій стороні, мабуть, трималось господарство, по правій стороні сінник. Більше всього, що його все треба демонтувати, наводить, чистить подвір'я. Тут недавно було покошено. А ось огородина чистої городини, якщо я не помиляюсь, то тут набереться десь орієнтовно, мабуть, 35 соток точних. У людей є горіхи, вишні, яблуні, слива. Да, ну я тут вам так, зараз все виросло, я просто-напросто не зможу вам показати ці всі розміри подвір'я. Але повірте, там туди пішки тіліпаті ще ого-го. Там, до речі, в кінці колись було озеро. Так, ходімо поглянемо будинок задньої стіни. Тут можна висаджити собі ще сад різноманітний. Видно, що у людей і був сад. Вон яблуні, знову вишні, абрикоси, які не вродили в цьому році. Так, дровцята, мабуть, хтось планував. І задня стіна будинку. Що відразу хочеться подивитися по цьому будиночку. Ну що, вимита стіна дощем. Глобальних тріщин нічого не видно. Ну, тут вимило, просто вимило. Щоб сказати, що це тріщина, то в мене язик не повернеться. Тим паче хату, будинку, мабуть, 50 років, якщо я не помиляюся, або й більше, мабуть, 60. Господарі в коментарях напишуть. Так, газ підведений. Ну, пішли в будинок. Відразу ще раз хочеться акцентувати увагу, що будинок обкладено. Стан стіни добрий. У мене зауважень до стін немає, до даху також немає. А от те, що його побілити треба, ну це зараз в коментарях тут насиплять мені, що я замахаюся відписуватися. Ну добре, пишіть коментарі. Все ж таки, коментарі продвигають канал. Так, мікрофон працює. Заходимо в будинок. Значить, верандочка, що ми зайшли, вона прибудована до основного будинку. І якщо я не помиляюсь, так, тут є віконце, але входу немає. А тут було? Ні, тут входу теж не було. Так, потім я так зрозумію, ще одна верандочка прибудована. Я вам покажу ту, яку я зайшов. Так. Підлога глинобитна. А там, да, вроді бачу, як глина. До речі, вже більше половини літа пройшла, то вже комарі не так кусаються у води, як у минулих відео мене загризали. Це, до речі, теж важливо. Так, а якщо ми виключимо світло? Ну, без світла, мабуть, навіть і краще. Так, висота стелі тут невисока. Підлога глинобитна. І старий ще... Старий-старий лінолеум. Так, я так розумію, що раніше ось був центральний вхід в будинок. Бо тут ще ось кімната, виходить, що одне віконце попадає до прибудованої веранди. Друге віконце там теж попадає до прибудованої веранди. А тут люди обладнали собі кухню. Газовий котел з поміненою автоматикою Євросіт. Газова плита, 4-комфорочна, і тут ще в людей є ванна. Ну, воду сюди в ванну вони, походу, просто набирали. Да, водопостачання в будинок не заведено, але газові лічильники. До речі, газконтора ці газові лічильники міняє, і коли буде куплятися будинок, більше всього, що... Газовщики приїдуть і замінять цей лічильник безкоштовно. Так, на системі опалення, на котлі, я вже сказав, автоматика поміняна і стоїть байпас. Циркуляція системи примусова. Швидше прогріваються батареї.
Протікань не бачу, а от косметичного ремонту тут треба буде поробити. Система опалення злита. Ну, а в самому будинку при вході, виходить, що раніше ця кімната була кухня. Але тепер вона стала просто прихожою. Є плита, яка обігріває всі кімнати, майже, ну да, три кімнати. У людей розширюючий бачок, дерев'яні балки. Товщина стіни така собі не узесенька. Так, і бачу по досвіду, що тут колись ще й дерев'яна рама ще одна стояла для додаткового утеплення. Треба буде поцікавитися господарів, чи залишилася та рама, щоб взимку ставити. Так, подивимося, давайте кімнатку, та, що получилася із усіма закритими вікнами. А з цієї кімнати ще можна подертися на чердак. Ну, що для вас не зробиш, подеремося. Так, а що в нас тут з світлом? Одна лампочка включилась. А друга ні. Бачите, можна через вікно у веранду перелізти. Ха-ха. Прикольно. Так, ну давайте додивимося будинок, а потім уже ж і чердак заглянемо. Кругом підлога глинобитна, стіни старі-старі шпалери треба переклеювати, а можна перефарбовувати. Осадок від падання углів ніде ніяких не видно. Над вікном є така тріщинка, але тут нічого катастрофічного. І є в нас ще кімната, яку можна назвати залою. Тут, да, тут вона світла, приємна. Є місце, де поставити ігровий комп'ютер. Так, а ось тут... Тут непонятно, якось дві рами. О, за тут уж шпалери переклеєні. А, он там навіть двері є. Тобто можна в ту кімнату як отуди шмигнути, так і отсюди шмигнути. Так і вихід прямо на вулицю зробити. Ну, блін. Як хочете, так і переплануйте. Так, система опалення. Підварювалась колись давним-давно. Так обгорівші шпалери залишилися. Так, а ну, чувачок, розвертайся, бо я щось взагалі керуванням своїм. Це DJI 6. Щось не сильно має виходить з ним дружити. Треба брати дітей на огляди, хай допомагають. Так, залу показали. А тут є ще спальня. Ага, світло працює. О! А це кукла Вуду. Це всі, хто будуть писати погані коментарі, буду тут писати ім'я і втикати іголочку. Так що дивіться, всіх попереджаю, дурниці в коментарях не писати. От тут буде тоді кукла. Ладно, шутка. Дивимося далі. А то хазяйка як подивиться відеоогляд будинку, так вона потім мене заставить ще відео удалити. Так, плита, що топиться там. Вона тут є духовка для хлібу, для випікання хліба. І тут від духовки обігріваються три кімнати, а та дальня кімната не обігрівалася. Чому так зробили, не знаю. Кімнатка невеличка. Десь я план буду вставляти кімнат. Так, ну що ж, полізли на чердак? Полізли. Так, ну що, смертельний номер. Драбинка така. Ой-ой-ой. Ну ладно, шуткую. Так. Я збігав за ліхтариком. Що можу тут показати і розповісти зараз? Так. Ну що, щоб десь стояли тазики, то ні. Тільки самогонний апарат. Бовдур. До речі, він ніде по бовдуру взагалі практично не підтікає. Саме один із самих сухих бовдурів.
Так, дах укритий метал. Так подождіть, тут метал, а поверх металу ще й шифер. Слухайте. Блін, тільки зараз зрозумів. До речі, електрична духовка продається за окрему суму. Торг неумісен. Ціна буде вказана окремо. Так, ну все сухо, все приємно, все класно. По стропильній системі не зможу я так все це діло передати вам. Але, це гаразд. Так. А в одному місці він якусь, це ж так не побачите. Воно, о. Так, треба господарям показати. Цікаво, як так получилося. Там, мабуть, загиб, чи що там получилося, що там світиться. Так, ну все ж, побачили. Дах, виходить, ж глина, дранка. Та йолки-палки, фонарик виключити не можу. Виключив. Все, дивимося фотосесію. Так, ексклюзивно, нікому не кажіть, мені вдалося відчинити замок. Як, не скажу. Але без ключа. Стабілізатора вже в руках нема, головне, що є ліхтарик. Полізли в погреб. Так, ну він не відкривався 100 років, але консервашка там зберігається. Інтересно, 3-літрову баночку самогону знайдемо. Так, сходи. Ну да, тут. Йолки-палки. Не круто, але жити можна. Так, ну що, сходи. Та як, можна там порожок переробити і взагалі. Можна користуватися. Можна двері зробити, щоб відкривалися. А, тільки знаружи. От придумав уже свої архітектурні плани. Так. Якісь підпорочки стоять. Да, мабуть, тут погребець. Ні, вони то погребу ніяк не заважають. Ці підпорки, блін. Ну. Коли вже ж я не буду влазити ні в які какашки? Так. Ну, ще погреб поживе і жить він буде. Вон навіть витяжка є. Так ці колони опори, вони були зроблені відразу з самого початку. Так що, нічого тут сверхъестественного я вам не покажу і не скажу. Так, а що це в нас тут насипалося? Я так і не поняв. Взагалі не розумію, що це за куча. Дивно. Так. Ладно. Ексклюзивні кадри не сильно були ексклюзивними. Так, саме головне сходи. Так. Вийшов нормально, да, високувато, да, крутувато. Ну, що зробиш, так і є, так і є. Все. І не пишіть мені в коментах, що спеціально не хотів показати. Все показав, як є. Баста. Дякую.
Всякий дебелий стоїть. Гарний такий. З дітками своїми. Ти зібрався, а? Підходить усьо. А. Ти великий? Не хліба хоче. Завжди такі гарні.